Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Зеленими плямами вкрилася річка Південний Буг у Хмельницькому. Рибалки Солобковецької об'єднаної тергромади Ярмолинецького району створили громадське об'єднання рибалок-любителів та взяли під свою опіку й охорону водойму площею 11 гектарів. У парку Шевченка у Хмельницькому відбулася танцювальна ретро-вечірка. Зеленими плямами вкрилася річка Південний Буг у Хмельницькому. Від чого утворились на річці такі плями і чи не нашкодять вони здоров'ю відпочивальників, з'ясовувала наша кореспондентка Леся Боровець. На відео, яке надіслав нам хмельничанин Андрій, видно, що вода в річці брудна з зеленими плямами та піною. Чоловік каже, відео відзняте на телефон у неділю ввечері під час відпочинку на березі річки Південний Буг. За його словами, на річці були відпочивальники, які не зважали на брудну воду і купалися. Чому вода позеленіла? Ми запитали у голови Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи еколога Юрія Резнікова. За його словами, зелений колір води викликаний процесами її цвітіння через глобальне потепління. Те, що сьогодні міліють річки, менше стає води, а сонця стає більше, вода прогрівається місцями до самого дна, і це ясно, що викликає якісь процеси. Плюс скидаються різні органічні речовини в річку, і від цього починається цвітіння. Це якісь водорослі там, вони споживають кисень, забирають кисень, і наступним шляхом може бути замор риби. Юрій Резніков каже, такі процеси цвітіння води спостерігаються вже давно. Проте щороку купатися в річці дозволяють. Декілька років тому назад, коли гнила річка Південний Буг, всю зиму гнила річка, загнивала, і процес дійшов до того, що вже наступного року відкривається пляжний сезон. Начальник управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління обласної держпродспоживслужби Ігор Баланюк каже, проби води беруть в офіційно визначених ділянках для купання та здійснюють наглядові функції за об'єктами першої та другої категорії. Тобто тими об'єктами вода, з яких використовується населення для питних потреб або виключно в зонах рекреації, тобто в узаконених зонах рекреації, тобто в тих місцях, де проводиться відпочинок населення. Конкретніше це пляжі. Всі інші точки відбору і контроль за якістю води, її безпечністю здійснюють інші служби, на які покладені ці функції. Нагадаю, на Хмельниччині перевірили воду на 14 пляжах та визнали їх придатними для купання. Такі результати досліджень станом на 31 травня надав виконуючий обов'язки директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. Вода відібрана на пляжах Хмельницької області, зокрема місто Старокостянтинів. В Старокостянтинівському районі два пляжа відповідають, в Волчиському районі два пляжі відповідають санітарним вимогам. Тобто вода придатна для купання на цих пляжах. Ізяслав, Нітішин, Славута, Красилів, Полонне. Дві проби з Кам'яно-Подільського району, село Велика Слобідка, там два пляжа. Дві ріки і рів'єра, Подільська рів'єра. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Причиною прориву, який стався учора на Чернолівському водогоні, є зношеність труб. Про це розповів головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхайлець. За його словами, експлуатаційний термін залізно-бетонних труб перевищений вдвічі. Цього року на побудову 2 кілометрів другої гілки водогону використають 34,2 мільйони гривень, 30,2 – з державного і 4 – з міського бюджету. Пошкодження сталося на 25-му кілометрі від Чернолівки, від водонасосної станції номер 10. 20 робітників у двох аварійно-відновлювальних бригадах і 6 одиниць техніки було залучено на ліквідацію аварії Чернолівського водогону, каже Станіслав Міхайлець. Причиною виходу з ладу цих труб, залізобетонних труб, з яких він був побудований в 80-му році, є те, що труби були застосовані тоді експериментальні, проводилось будівництво, значить, залізобетонних труб. Вони відпрацювали свій експлуатаційний термін, який складає 18 років, а вони вже працюють 39 років. За словами Станіслава Міхальця, минулого року на Чернолівському водогоні було 11 пошкоджень. Однак тоді воду у Хмельницькому не відключали жодного разу, додає Станіслав Міхалець. Цьогоріч це вже третій прорив. Воду відключали лише вчора.
Дві жінки та чоловік травмувалися після того, як у лавку, на якій вони відпочивали, в'їхала автівка. Інцидент стався у одному з дворів будинку в Ізяславі. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, після перевірки на драгері у крові водія виявили алкоголь. 27-річний місцевий мешканець, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, за кермом автомобіля ВАЗ рухався заднім ходом і в'їхав у лавочку, на якій сиділи люди. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди 50-річна жінка отримала тілесне ушкодження у вигляді струсу головного мозку та забійної рани голови. Ще одна 66-річна жінка отримала забій правого стегна. Обох потерпілих госпіталізували до місцевої лікарні. За словами Інни Глеги, 51-річному травмованому з забоєм плеча медичну допомогу надали на місці. Від госпіталізації чоловік відмовився. Під час перевірки поліцейськими водія на стан алкогольного сп'яніння драгер показав 1,35 проміли алкоголю у крові. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. 13 кандидатів у нардепи, які балотуються в округах Хмельниччини, зареєструвала Центральна виборча комісія у суботу 22 червня. Відтепер офіційних кандидатів у депутати Верховної Ради від області – 36. У 187-му окрузі з центром у Хмельницькому самовисуванцем йде заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні, депутат від партії «За конкретні справи» у Хмельницькій міській раді Іван Франко. На цьому ж окрузі від партії «Голос» до парламенту йде директорка товариства з обмеженою відповідальністю компанії «Інвол» Аліна Коваль та керівник Хмельницької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Хмельницької міської ради Віталій Діденко. У 188-му окрузі з центром у Хмельницькому балотується кандидат від партії «Голос» і підприємець Артур Кокаревич. У 189-му окрузі з центром у Красилові йдуть 4 самовисуванця – киянин та підприємець Олександр Зрютін, заступник директора з організаційно-правових питань приватного підприємства «Медіа-центр Подільські вісті» Володимир Романішин, голова Ізяславської районної державної адміністрації Борис Яцков та народний депутат Андрій Шинькович. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висунула в 189-му окрузі підприємця Олега Лопатовського. У 191-му окрузі з центром у Староконстянтинові йтиме до Верховної Ради член партії «Свобода» підприємець Юрій Кравчук. У 192-му окрузі з центром у Дунаївцях висунувся у нардепи «Свободівець» Назарій Чепка, котрий зараз тимчасово не працює. У 193-му окрузі з центром у Кам'янець-Подільському Хмельниччину представляють двоє самовисуванців – місцева підприємець Вікторія Кохановська та київський підприємець Андрій Шпак. Нагадаю, прийняття документів від кандидатів до Верховної Ради завершилося. Реєстрація триватиме до 25 червня. Вибори до Верховної Ради відбудуться у неділю 21 липня. Рибалки Солобковецької громади Ярмолинецького району згуртувалися в спілку та взяли під свою опіку й охорону водойму площею 11 гектарів. Впорядкували берегову лінію, посадили дерева, а ставок зарибнили за членські внески, які складають 500 гривень у рік. Голова товариства Михайло Посікера повідомив, рибалити і купатися у водоймі дозволяють усім, не тільки членам їхньої громадської організації. У спеку в ставку купаються, вранці та ввечері тут рибалять. Рибалки є майже кожного дня, кожний ранок тут хтось тій присутній. Рибалити дозволяють усім безоплатно. Без питань. Одна вудочка, один гачок. Ніхто не обижається. 5 спінінгів, 3 крючка. Це для членів громадської організації. Для всіх, хто не бажає вступати в її ряди, один спінінг. Будь ласка, ловіть. Для всіх рибалок є обмеження – рибу менше кілограма випускати. Рибалки кажуть, великої риби в водоймі вистачає, бо 3 роки вони запускають ставок малька. Зарибнювали водойму і цього року. Ми встигли пустити зарибка 160 кілограм на суму десь близько 10 тисяч гривень. Ми запускали сюди і коропа, і білого амура, і толстолоба, також судак, щука, карась присутній також. Встановлені членами громадської організації правила подобаються не всім рибалкам, каже Михайло Посікера. Ловили сіті, витягували сіті. Ми влаштовуємо дежурства нічні, тобто стараємося, щоб кожного дня хтось був на водоймі.
Щоб вода в ставку залишалася чистою, водойми періодично вапнують. Для сміття облаштували компостні ями. Зробили ями для мусору, спеціально викопали. Ну, стараємося інформувати кожну людину, що є в нас яма, є в нас, можна винести туди, можна винести сюди і за собою прибирати. За рибню став вапнують, упорядковують берегову лінію і висаджують дерева за членські внески. 500-600 гривень. Це зараз орендна плата. Це доволі таке зараз розповсюджена практика по всьому Хмельницькій області. Я не вважаю, що це дорого, тому що це, в принципі, разова поїздка на рибалку обходиться в такі гроші, коли поїхати кудись на платний ставок. У громадську організацію рибалок-любителів, каже її голова, можуть вступити не тільки жителі Солобковецької громади, а й рибалки, які живуть за межами ОТГ. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. 1,5 сотні хмельничан, яким за 50, а також їхні діти та онуки в неділю ввечері прийшли на танці в парк Тараса Шевченка. Ретро-вечірку щонеділі влаштовує культурно-мистецький центр «Ветеран». Танцюють вальси, танго, народні та сучасні танці. Обласне відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів після завершення вручає кращим і найактивнішим танцюристам призи. Ретро-вечірки влаштовують для людей, яким за 50, які часто приходять з дітьми й онуками. Художній керівник культурно-мистецького центру «Ветеран» Михайло Люшня каже, відведених 4 годин танцюристам замало. Це розкачка йде, а потім в 7 годин, пів сьомої навіть, вже починає все більше народу сходиться. Є навіть іноземці приходять, приїжджають закордонні люди і танцюють. Звукорежисер Олег Мельник включає музику юності танцюристів – вальси, танго, народні танці. Та каже, інколи літні люди дивують його своїми уподобаннями і здатні змінити стереотип про такий репертуар. Коли бабусі й дідусі казали, а чому сучасну музику не пускаєте? Найактивнішим танцюристам після завершення вечірки голова обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Тетяна Галушко вручає призи. Це книги українських сучасних авторів та солодкі призи. Виборов призи один такий чоловік. Він підійшов до мене і каже, а ми завтра їдемо з дружиною в Канаду, бо ми там живемо. І нам дуже приємно, що ми вибороли такий приз. Одна книга поїхала в Казахстан, а одна в Росію. Отримувала призи і засідниця ретро-вечірок Валентина Андрійчук. Я з першого дня і кожен раз, один раз тільки пропустила, я завжди ходжу. Так що вже і призи тут отримала. Я танцювати люблю. І того я завжди сюди ходжу. Неважно, я кажу, це для душі. Микола Славінський каже, приходить на такі вечірки часто і має улюблені танці. Отакі от народні. Ретро-вечірки центр «Ветеран» почав влаштовувати минулого року і тепер в теплу пору кожної неділі ті, кому за 50, приходять в парк на танці. Ми минулому році не мали апаратури, то раніше його прикрили, то нам спокою не давали ветерани. Коли будуть танці? Коли будуть танці? Розпочинається ретро-вечірки щонеділю о 17-й та тривають до сутінок. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля-Центр. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.